найбільша за останній час так точно ракетна атака росіян по енергетиці України. Саме так уже і коментують в Укренерго, і наш міністр енергетики, власне, повідомив про те, що ракет було дуже багато. Ми це бачимо, ми це розуміємо, а в багатьох містах України відчуваємо на собі абсолютно, тому що є у нас вже повідомлення про відключення електроенергії в багатьох українських регіонах, містах, десь аварійні відключення, десь знеструмлення в зв'язку з ураженням серйозним критичної інфраструктури енергетичної. Тому будемо далі якраз обговорювати саме цю тематику у деталях. Отже, відомо, що цієї ночі росіяни продовжили ракетні обстріли України. Якщо напередодні минулої ночі ці ракети були спрямовані російські переважно на Київ, і їх було понад 30, всі були збиті. І ціллю тієї атаки, як вже стало відомо, були якраз удари по об'єктах Головного управління розвідки Міноборони України, але вдалося збити фактично всі ракети. То цієї доби і цієї ночі росіяни вирішили сконцентрувати свої зусилля на ударах по енергетичній інфраструктурі України, били по підстанціях, били по греблі, зокрема Дніпрогесу і різноманітних об'єктах, які там розташовані, і також по ключових українських ТЕЦ та інших ключових вузлах української енергетичної інфраструктури. Ця атака була комбінованою, дуже добре продуманою. Отже, спочатку з'явилися повідомлення, інформація від повітряних сил про запуски шахедів, причому у великій кількості, цілими зграями, групами оці безпілотники камікадзе російські летіли в бік України і з'являлися в різних наших областях і регіонах, з кількох напрямків їх запускали росіяни. Близько півночі, на початок доби, 22 березня, почалися ці нальоти шахедів, і їх збивали як на півдні України, так і в центральній частині, і навіть на заході. Ну, а вже після того, близько 3-ї ночі, о 3:45, з'явилися російські літаки, стратегічні бомбардувальники у повітряному просторі Російської Федерації, і стало відомо про запуски крилатих ракет, перших груп крилатих ракет у бік України. Їх запускали із району Каспійського моря. Застосовують росіяни при цьому, як ми знаємо, стратегічні бомбардувальники, якраз Ту-95М. Ось бачимо, власне, повідомлення від голови Вінницької ОВА про те, що було влучання в тій області в об'єкт критичної інфраструктури. Ну, але таких повідомлень у нас рясніє ними соцмережі і сторінки якраз органів влади. Дуже багато таких повідомлень. Тому будемо сьогодні, власне кажучи, про це говорити в деталях. Отже, ракети російські були запущені з району Каспійського моря, Ту-95М були застосовані стратегічні бомбардувальники, і це були ракети Х-101, Х-555 у переважній своїй більшості. Однак не лише вони. Були застосовані також, як ми знаємо, гіперзвукові аеробалістичні ракети «Кинджал» і «Міги». Носії цих «Кинджалів» так само піднімалися не раз у повітря у Росії. «Кинджали» ці летіли, за повідомленнями попередніми, у дуже різних напрямках, по різних об'єктах. Зокрема, найбільше зараз постраждали Запоріжжя і Харків, там застосовувалися різні російські ракети. Ну, а окрім того, про появу «Кинджалів» і їхній, власне, маршрут повідомляли також на заході країни. Йшлося, зокрема, про Прикарпаття, про Бурштин, де одна із найбільших теж електростанцій країни розташована, і такий західноукраїнський енергетичний острів. По ньому теж били, і там теж були влучання. Тобто серед міст, які зачепила ця атака, ми бачимо якраз Івано-Франківщина, Прикарпаття, Бурштин, повідомлення від місцевої якраз обласної військової адміністрації про те, що там лунали вибухи і є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. Це попередня така інформація. Крім того, про одного постраждалого повідомляють якраз в адміністрації області саме Івано-Франківської. І крім того, зачепило, як ми знаємо, дуже багато українських міст і на сході, і в центрі, і на півдні країни. Йде мова про Запоріжжя і Харків в першу чергу, також про Кривий Ріг, де були влучання в критичну інфраструктуру. В багатьох регіонах зараз фактично оголошено такий надзвичайний стан у енергетиці, і відбуваються аварійні екстрені відключення енергетики. Ну, а про Харків взагалі є повідомлення, підтверджені, що там зовсім немає світла фактично у самому місту, і більше того, навіть лінії ДСНС якийсь час не працювали. Ми сподіваємося, що їх вдасться відновити якнайшвидше.
Станом на зараз немає статистики від повітряних сил, скільки всього було запущено, але зрозуміло, що наскільки сильно гатили росіяни, наприклад, зокрема і по Запоріжжю, понад 10 вибухів, 15 вибухів було у Харкові, то як і шахедів, так і ракет, так і кинжалів, очевидно, було багато. І от єдине поки офіційне повідомлення, таке загальне, яке маємо на цей момент, це, власне, від нашого міністра енергетики Германа Галущенко. Він у Фейсбуці написав пост про те, що відбулося цієї ночі, і от заявив, що атака росіян вночі цієї ночі була націлена саме на українську енергетику і стала наймасштабнішою за останній час. Ворог здійснює, пише, наймасштабнішу атаку на українську енергетику. Мета не просто пошкодити, а спробувати знову, як і минулого року, спричинити масштабний збій в роботі енергосистеми країни. І от сам Галущенко пише, що дійсно є влучання, пошкоджені об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії у різних областях. І от, окрім того, сам ж зазначає, що через обстріл знеструмлено одну з ліній електропередачі, яка живить ЗАЕС. І також вже повідомив, що в частині регіонів нашої країни є перебої із світлом. І от уже зараз енергетики працюють над відновленням електропостачання, роблять все можливе для того, щоб повернути людям світло, але зрозуміло, що ситуація дійсно складна, і ця ніч була надзвичайно важкою, як і для наших повітряників, так і зараз продовжує бути цей ранок складний для наших енергетиків. От якщо говорити конкретніше про те, де які є влучання станом на цей момент від це офіційні повідомлення від голів ОВА по всій нашій країні, насправді дійсно лунали вибухи і є влучання абсолютно по всій країні, як від сходу, в центрі, півдні, так і на заході. От, зокрема, наприклад, якщо починаючи із заходу, маємо влучання в об'єкт критичної інфраструктури у Вінницькій області, а також об'єкт енергетичної інфраструктури у Львівській області. Про це офіційно повідомили голови як і Вінницької, так і Львівських ОВА. Що стосується Вінницької, пишуть, що ворог застосував гібридну атаку БПЛА і крилатих ракет, і от є на цей момент уже точно влучання. Також, що стосується Львівської області, пост Козицького пише, що під час повітряної тривоги безпілотник окупантів влучив об'єкт енергетичної інфраструктури на Стрийщині. Почалася пожежа, і оце на цей момент зараз вже її гасять. Крім того, про постраждалих саме в цих регіонах немає інформації, але окрім того, до речі, по Львівській області, кажу, у Золочівському районі, як бачимо, начальник Львівської ОВА, голова ОВА, написав про те, що пожежа в лісовому масиві Золочівського району, ймовірно, від падіння шахеда. Тобто, щонайменше у двох районах Львівщини є інциденти або з влучаннями, або, власне, з падінням уламків збитих шахедів, ракет тощо. Тому атака, це бачимо, фактично зачепила всі регіони і захід країни в тому числі. У тому числі така ж ситуація схожа на Івано-Франківщині. Теж лунали вибухи, і теж маємо повідомлення від голови ОВА Світлани Онищук про те, що є влучання по об'єкту критичної інфраструктури. І навіть за попередньою інформацією в цій області є постраждала одна людина. Наразі перебоїв з електропостачанням саме в Івано-Франківській області немає. На місці працюють усі служби, так, і от маємо зараз пост також Онищук, яка каже про те, що дійсно пролунали вибухи на Прикарпатті, і ворог атакував як шахедами, так і ракетами, є влучання, є постраждалі, всі працюють на місці події. І, звісно, дуже така складна ситуація склалася як на Запоріжжі, так і на Харківщині, зокрема у Кривому Розі. Що стосується Кривого Рогу, так, голова Ради оборони повідомив, що внаслідок цієї комбінованої атаки є також влучання в об'єкт, знову ж таки, критичної інфраструктури, от пост Олександра Вілкола, дає можливість краще набрати води та підзарядити гаджети та павербанки. Працює в місті 213 пунктів незламності. Також Вілкол написав, що введені вже графіки аварійних відключень. Лікарні, інші об'єкти інфраструктури, де це можливо, переходять на генератори. Тож бачимо, що дійсно в області, в самому Кривому Розі є перебої з електропостачанням. І от вже також працюють всі рятувальники на місці події. І от стосовно постраждалих наразі немає останньої інформації, але знову ж таки бачимо, що і тут влучання також зафіксовано. Отже, ми можемо зробити поки що такі попередні висновки про масштаб цього удару, цієї атаки, із повідомлень з різних регіонів і міст. Зокрема, по Одещині є повідомлення від Наталії Гуменюк, речниці якраз нашого південного напрямку, про те, що там збито лише у цій області силами ППО 11 ударних БПЛА російських, але, на жаль, є пошкодження об'єктів критичної інфраструктури. Тобто 11 дронів лише Одещина. Стосовно ракет, то найбільше постраждав Харків. Там 15 вибухів нарахували. І це інформація від міського голови Харкова Ігоря
Терехова. Він повідомив, що місто знаходилося кілька годин під масштабним обстрілом з боку Росії. Є пожежі по місту, є також проблеми з електроенергією, зі світлом, повідомляє міський голова Харкова. І він написав, що ворог цілив саме по енергетичній структурі міста. Згодом також міський голова Харкова повідомив, що через знеструмлення насосних підстанцій в місті спостерігаються проблеми із водопостачанням. Ну, зрозуміло, електроенергія і вода, вони пов'язані дуже тісно у міській інфраструктурі. От бачимо, що Терехов також повідомляє, що не працюють лінії ДСНС 101 і 112 у Харкові. І в зв'язку з цим просить звертатися усіх за номерами, які вказані зараз на екрані. Відкриті всі пункти незламності, де теж можна звернутися із своїми проблемами і перебути оцю біду. На маршрути, звісно, не вийшов електротранспорт. Зранку в Харкові автобуси за схемою блекауту перевозять людей. Ну і ще одне місто, яке дуже серйозно обстріляли росіяни цієї ночі, це Запоріжжя. Там не менше, ніж у Харкові, було ударів завдано, ну, принаймні, дуже подібна кількість ракет. За попередніми даними, 12 ракетних ударів по місту. І були повідомлення якраз від начальника Запорізької ОВА Івана Федорова про те, що є ураження об'єктів інфраструктури важливої. Ну, ми бачимо зараз Дніпрогес. Ми бачимо Дніпрогес саме про греблю і про різноманітні будівлі інженерного призначення на станції. Писали і говорили сьогодні зранку найбільше у Запоріжжі, і ми бачимо пожежу, яка там виникла. Росіяни спрямували свої ракети саме по якраз підстанції на Дніпрі і по греблі Дніпрогесу, яка є ключовою фактично інфраструктурною такою одиницею, об'єктом у Запоріжжі. Крім того, є повідомлення про влучання у автобус чи то тролейбус, який перевозив людей на роботу по Дніпрогесу, якраз по цій трасі, яка йде, вулиці, яка йде через дамбу. І попередньо якраз інформація є про загибель людей. Принаймні про це писав радник мера Маріуполя Андрющенко, та в інших джерелах так само ця інформація з'являлася. Укргідроенерго прокоментували в державній компанії ситуацію на Дніпрогес зараз. Вони підтвердили влучання ракет по об'єктах Дніпрогесу і також написали про те, що дамба загалом в порядку, тобто її не вдалося росіянам пошкодити. Однак і триває пожежа на станції, і по певних гідроспорудах Дніпрогесу і греблі було завдано ударів. На місці працюють надзвичайні служби енергетики, загрози прориву немає, ситуація контрольована, але є припущення про те, що росіяни били ракетами по машинних відділеннях, по різноманітних інженерних спорудах станції для того, аби було втрачено контроль над рівнем води, над спуском води, зокрема в районі греблі. Тому це питання потребує доуточнення і вже коментарів фахівців.